Адреналін – невелика водойма в Харківській області, населена сильними трофейними коропами. Виїжджаючи на цю водойму, кожен може сподіватися спіймати рибу своєї мрії. Водойма розташована у мальовничій місцевості, а вершинні сектори – посеред лісу. І це створює особливий затишок, коли знаходишся там, навпроти невеликого водного дзеркала у колі дерев. Саме на одному з таких секторів я і опинилася, і рибалила тут вперше. Почала встановлювати намет, який буде служити мені домом наступні 4 доби. Я дійсно не поспішала і періодично робила паузи, просто спостерігаючи за водоймою, з грайками невеликих рибок, які плавали біля затопленого помосту. Збираючи ротпот, я була повна надії та радісного хвилювання. Не маючи можливості виїжджати на риболовлю цього року так часто, як хотілося б, цей виїзд був для мене дуже цінним, і я смакувала кожну мить, проведену на березі. Я вирішила розпочати з маркера. Хоча класичним для адреналіну є лов під протилежним берегом, мені стало цікаво, чи зможу я знайти щось особливе на дні водойми та спробувати якийсь новий шлях на цій риболовлі для себе. Вже при першому закиді я знайшла перепадок з глибини 1,20 м на 1,35 м. Перепад в півбанана. На дистанції біля 30 метрів. Вирішила ловити на 3 вудилища та зробити 2 точки під протилежним берегом і одну на перепаді на 30 метрах, який знайшла маркером. За моїми приготуваннями вже почало вечоріти. Я зробила прикормку та поквапилась завести водилище, поки ще не зовсім стемніло.
Більше всього цікавості викликала ця нова для мене точка на 30 метрах. І я приступила к приготуванню вечері, думаючи, чи спрацює вона взагалі. Ніч була дуже тепла, вечеря смачна, і я відправилась відпочивати у чудовому настрої, повна надії та радісного очікування. О 3:00 ночі мій сон перервав короповий потяг, потужний, але повільний. І вже крізь сон я зрозуміла, що спрацювала та сама нова точка, знайдена маркером. Риба була дуже сильна та поводилась на виважуванні скажено. Уявіть собі клювання такої риби з 30 метрів. Він не втомлений, він дав мені такого жару. Я не очікувала цього від риби на цієї водоймі. Це було просто щось. Він і масою давив, і спрути такі стравлював жилку. Просто боровся нереально. Притому було відчутно, що риба велика, тому що давить, вага відчувається. Тож я дуже щаслива, дуже рада цієї рибі. Дуже. Плюс те, що точка нова і така дуже нетипова. І одразу принесла рибу. Супер. Пливи, нічний красень. Це ще один ранковий гість, тепер вже з іншої точки, яка розташована під берегом.
Не такий великий, як попередник, але не менш бажаний. І також дуже і дуже сильний. Ранок другого дня перейшов у дуже спекотний день. Після клювання я, як звичайно, зайнялась підготовкою оснастки для перезавозу. Ловити із самого початку стала наддонний бойл Ред, який був присутній в кормі. 20-й донний бойл було виділено жовтою шляпкою попапа Honey Pineapple. Саме це виділення принесло 3 клювання, тому з другої доби всі вудилища я оснастила однаковою насадкою, яку не змінювала до кінця риболовлі. Намагаючись робити все максимально точно та тихо, я користувалась човном навіть на такій невеликій дистанції. Дрібний корм розміщувала перед маркером та врівень з ним, а водилище десь на метр далі маркеру. Плюс по трохи більш широкій площі розкидувала 12-15 цілих бойлів. Саме така тактика та точка принесли велику рибу у першу добу. Вже давно був час поснідати, і після сніданку мені було над чим подумати, бо ситуація на водоймі могла змінитися відносно першої доби. Трохи тут в мене є дилема, ось це зараз сиджу, думаю. По-перше, 2 риби, які більш великі, це 17 та 10, вони були спіймані з глибоководної точки. З мілини 1 п'ятірочка, і як я так спостерігаю за водоймою, там ось така дрібна риба і викидається, і щось я дуже сумніваюся, що велика риба там зараз є на мілині. Чому? Це інше вже питання, може жарко, може щось інше, просто факт в тому, що глибоководна точка принесла гарну рибу, а мілководна під берегом принесла дрібну таку п'ятірочку. І ще одна мілководна точка водилища взагалі стоїть. Ось зараз з вечора після завозу стоїть і нічого не відбувається. Тобто не було там риби, будемо щось думати. Тому є в мене така велика спокуса одну з мілководної точки палку прибрати та зробити іншу глибоководну, правіше. Там в мене така є тиха зона відносно. Відносно, тому що на першому секторі стоять люди з кораблем, і вже коли я прокинулася, я подивилася, що цей корабль був так метрах в 3 від мого родподу і завозив туди свою оснастку, там пішла по берегу, почала розповідати, що «Ей, я тут ловлю», уплив кораблик. Це саме тому, що ось цей корабель, я вибрала вчора собі ось цю глибоководну точку лівіше,
тому що було незрозуміло, де він ловить. Там десь він з мого сектора рибу викачував, де чи не з мого. Ну, здавалося, що дуже близько. І, мабуть, воно таке було. Ось тому так. І ось зараз в мене є, може бути трохи коректива, тому що на 8-й сектор тут прибули рибаки. Вчора там нікого не було, зараз рибаки приїхали. І ось ця точка, яка принесла сьогодні гарну рибу, вона знаходиться прямо на границі з сусіднім сектором, 8-м. І не виключаю, що ця точка може перестати працювати, тому що там стануть люди з водилищами, і вона буде перекрита. Я не знаю. Тобто, мабуть, що зараз на другу добу буду мати змінювати щось там по точкам ловлі. Ось зараз там гудить цей самий кораблик. І ось я зараз не знаю, що робити. Тобто там кораблик, ну, сподіваюся, що він вже побачив, що тут є люди, люди, і ловить хтось, тож не буду, сподіваюся, на мій сектор плавати. Ну, зліво, зрозуміло. Поки не вирішила, що буду робити, вип'ю кави і, сподіваюся, прийму вірне рішення. Тож, ловимо далі. Після роздумів я вирішила прибрати одне з водилищ з-під берегу та створити нову точку на схожому перепаді правіше в моєму секторі. Трохи згодом я зайнялася підготовкою цієї точки. Стояла безмежна спека, і до вечора не відбувалося нічого. Водойма завмерла, а я ховалась у тіні, яку могла знайти, бо спека була така, що, здавалось, було навіть неможливо рухатись. Так літо прощалось з нами у свої останні дні серпня. Ввечері почала оновлювати свої точки, щоб підготувати все до нічної активності коропа. Вечір пройшов в тиші, а вночі тишу знов порушив потяг на те ж саме водилище, що й минулої ночі. Ця риба була
навіть більше. Доброї ночі. Зараз десь певно 4 ранку. І в той самий час знов спрацювала та сама точка і знов принесла нам трофейну рибу. Це супер. В мене на маті ще один трофейний короб адреналіну. На цей раз навіть більший, ніж був вчора. Ось такий неперевершений 18-кілограмовий красень. Це просто бомба. Ще одна велика риба, ще одна ніч. Я дуже щаслива, дуже люблю цих товстих трофейних коропів. Вночі було ще одне клювання дзеркального коропа 9 кілограмів з точки з-під берегу та сход на праве водилище, на який я не звернула уваги. Вранці нічого особливого не відбулося, тож після вдалої ночі я просто відпочивала на березі. Тим паче спека відійшла і стало значно комфортніше. Тож я спостерігала за тим, як літо проходить крізь свої останні дні, як перше опале листя пливе по поверхні води, сигналізуючи про неминучу осінь. Вдень водойма завмирає, нічого не відбувається, повний штиль та спека. Сьогодні трохи краще, а вчора взагалі була спека просто неймовірна. Сьогодні перша половина дня більш прохолодна, але зараз спека знов бере своє і тому, мабуть, вдень рибка не активна зовсім. І зараз я хочу завести на другу точку водилища, на другу на те, що зараз я готую, це є корм на 3 точки, тому що я ловлю одним водилищем в одній точці. Ділему я вчора свою вирішила. Перебрала я одне водилище з-під берегу. Під берегом мало активності риби. Мабуть, занадто жарко, там вода гаряча і не дуже вона там годується, не подобаються їй ці умови. А ось далі від берега там найцікавіше і відбувається на глибинних ділянках водойми.
що для мене, до речі, дуже неочікувано, тому що бувала я на цій водоймі і не раз за ці роки, але жодного разу не ловила ось так на якомусь незрозумілому мікроперепаді посередині, і така гарна риба просто звідти. Ну, так ось зробила я так, що одну точку прибрала з-під берегу і поставила цю точку правіше. Також десь там, де є цей перепадок, також дистанція десь 32-33. І мала я клювання з цієї точки одразу слідом за тією 18-кою, яку ви бачили. Там, мабуть, десь через півгодини спрацювала і права палка також. Вигнули її, тому що я якраз займалася фотосесією з тією рибою, тож спостерігала це все, вигнула водилище. І я підсікла, і риба тут же зійшла молнієносно. Ну, але також спрацювала ця дистанція. І одна покльовка, і одне клювання було з-під берегу. Це була дзеркалочка 9 кілограмів, тобто під берегом риба менша. Це вже можна констатувати. Вночі там, побачимо, що сьогодні буде. Не можна виключити, що сьогодні все буде інакше, тому що трошки змінилася погода. І може бути, що і розклад, і прохід зміниться. Корм я не змінюю. Це той самий пелець Red Halibut 6 мм, пелець Trout 11. Сюди ж дробленого реда і 12-13 цілих бойлів ред зверху на це все. І на насадці цілий бойл ред. Ввечері, підготувавши все, я знов з радісною надією очікувала ночної активності коропа. І дійсно, як тільки стемніло, водилище ввімкнулося. Перший короб був якийсь дивний, трохи викривлений та вбитий, а наступний став дуже неочікуваним подарунком для мене. Після денної тиші вночі риба ввімкнулась, вона стрибає постійно, починаючи з того, як стемніло. І це вже третє клювання. 2 було з-під берегу, там один схід, один короб, якого ви бачили, такий дивний трохи. І зараз клювання з центру. Я думала, що ось вже приплила риба, але приплило щось
навіть більш чудова, ніж просто трофейна риба, бо приплив до нас кої, золота рибка. І насправді це перший кої в житті, якого я ловлю. Подивіться, яка краса. Це мій перший кої, золотий, красивий, дуже маленький, але дуже потужний, бо він навіть зірвав з родпода удилища. З шаленою швидкістю поплив до очерета, зайшов туди. Мені прийшлося за ним випливати на човні. І потім я розумію, що це маленька рибка, потім він показується на поверхні, і я розумію, що це мій перший в житті кої. Просто офігенно. Дуже красивий, золотий. Вночі спрацювала точка під берегом двічі, але обидві риби зійшли. А вранці трапилось клювання на праве водилище, і риба завела за очерет та гілку, тому мала стрибати в човен для виважування. Судячи з усього, риба була невелика, але дуже сильна, ніяк не втомлювалась, катала мене в різні боки, але потім також зійшла. Так, ніч була напівбезсонна, 5 клювань у різний час, але при тому 3 сходи. І я не могла одразу зрозуміти, чому, але це був епік фейл, те, що називається, тому що в мене просто затупились гачки. І коли перевіряла повідок так, просто на руці, здавалося, що все нормально. А коли порівняла з новими гачками з пачки, то стало видно, що все не дуже нормально. Ну, окей, хоча б зрозуміла причина сходів, але це засмучує, тому що таке взагалі тупі гачки. Що я думала? Не знаю. Зараз вже водилище завезені з новими повідками, і це я в'яжу запасні, щоб було після клювання на що змінити повідок, тому що так не можна мати сходи із-за тупих гачків. Ще маю сказати одну річ, що відмовилась я від правої точки, тому що на праве водилище риба постійно йде в берег свій, тут справа, і там її дуже незручно виважувати, прям дуже. Маю випливати на човні, тому що вона там заводить за очерет, і немає кута для виважування взагалі. Тому це вже другий раз, коли на човні мала випливати на виважування. Тож вирішила зняти взагалі 3-ю палку і залишити 2. Одну під берегом і одну на точці 30 метрів, яка принесла трофейних риб на цій риболовлі. І закрити таким чином обидві глибини і обидві потенційні проходи. Загалом цікаво вийшла риболовля, бо такі є непередбачувані обставини. Це завжди дуже цікаво, коли ти по ходу риболовлі щось думаєш, вигадуєш, щось змінюється, а не йде під якусь там копірку, як це є звично для водойми, чи як ти знаєш водойми, чи яке уявлення ти маєш про цю водойму. Коротше, цього разу дійсно цікаво було рибалити. Але я не знаю, чому я кажу «було», тому що в мене ще трохи менше доби попереду, тобто час ще є. І ще може бути багато цікавого.
Це моя важка артилерія. Вдень, як і зазвичай, нічого не відбувалося, тож, підготувавши кілька нових повідців з новими гострими гачками, я знов чекала нічної активності. Але ця риболовля була непередбачуваною. І тоді, також неочікувано, о 6-й вечора тишу порушив швидкісний короповий потяг на ліве водилище з точки 30 метрів. Клювання відбулося у час, коли я його не очікувала, 6 година вечора. День дуже жаркий, спекотний. Але чомусь риба сьогодні вийшла двинутись у такий час. Це перше клювання раннім вечором за всю риболовлю. І тут гарна дзеркальна трофейна шістнашка. Я вже зважила цю рибу 16 кілограмів ровно. Подивіться, який красень. Просто супер. Виважування було дуже драйвовим. Я його не зняла, тому що не очікувала клювання у цю пору. Весь час їх не було. Тож GoPro знімала таймлапс, камера просто відпочивала. Та і я там щось чайок попивала. І тут паровозище такий, знов з тієї самої точки на глибині 30 метрів, де знайшовся такий мікроперепад. І ось знову гарна риба і йде тією тропою. Супер. Відпускаю цю рибу, яка знову подарувала купу адреналіну. Як це і має відбуватись на адреналині. Дійсно, цього разу якось дуже драйвить тут ловити. Дуже цікаво. Риба така сильна. Дуже несподіваним для мене було те, що ця водойма, яку я давно знаю, принесла мені такі свіжі яскраві емоції від риболовлі. Я дійсно насолоджувалась кожною миттю. Попереду була остання ніч риболовлі, і я сподівалася, що вона також принесе мені той заряд адреналіну та драйву. Зараз така ранньонічна рибка, 10 вечора зараз. І, як вже показується рибалка, десь у такий час, плюс-мінус, спрацьовує в нас берегова точка. І ось сьогодні вона також спрацювала і принесла на цей раз рибку вагою 10-200. Гарна рибинка. Зараз її вам швидко покажу та й відпущу. Ось така десяточка. На відміну від попередніх, ця ніч була холодною. І риба стала дуже активною. Було постійно чути виходи, і кожне клювання в мене закінчувалось рибою на маті. Сходів більше не було. Фантастична ніч. Тільки я зібралась піти відпочивати, як відбулося клювання. Тепер вже знов з точки 30 метрів. І, як і очікувала, звідти риба більш велика. 12 600. Загалом рибка стала активніша. Зараз дуже похолодало. Я ношу куртку. Зняла її зараз для фотосесії з рибою, щоб не вимазувати в коропа. А так вже тепла куртка сьогодні. Парить де з рота, над водою туман. Дивно,
всі попередні ночі були дуже теплі, і тут так різко похолодало. Отже, ось він, ще один адреналіновський красень. Не знаю, чи бачите ви, що від риби пар йде. Знову гарна, сильна риба. Відпущу його, хай пливе і дарує радість іншим рибакам. На цей раз це короб 15 кілограмів. Ось такий прекрасний боєць. Чиста п'ятнашка, чиста вага. Супер. Знов та сама точка 30 метрів, де в нас проходить на цій риболовлі більш велика риба. Ну і друга риба сидить у підсаку. Чекає зараз також на фотосесію. Вона клюнула в нас з точки з-під берегу. Зараз і ту рибу також вам покажу. Ну а цей суперський, ще один в копилку 15. Я цю рибу відпущу швидко і не буду його важити. Ну, я бачу, що 10-11 кілограмів в ньому є десь так. Ну так, десь десяточка. Знов із-під берегу менша риба. Посередині більша. Це із-під берегу. Все одно гарний. Пар йде. Пар йде від риби. Він у воді був в підсаку. Холодно. Отже, я запам'ятаю цю риболовлю не тільки завдяки пійманим трофеям 18, 17, 16 та 15 кілограмів, а також і завдяки золотої рибці, яку я зловила вперше в житті. Але я вже мрію про наступний виїзд, про великих коропів, які, коли піднімаються з води біля підсаку, то показується їх величезна голова. І це захоплює. Чомусь саме ця здоровенна голова біля підсаку, яка піднімається з-під води, викликає в мене купу емоцій. Справжнє захоплення. Дивно, але я це люблю. Люблю тих великих коропів, їх величезні голови та хвости, ту надію, ту концентрацію життя, яку маєш, поки живеш на березі. Тож, коли закінчується одна риболовна пригода, з'являється місце для іншої.